Слава на тебе, ты на каналі Добрий Гримбат, в ефірі я Сашко Добрий. Із наочним підтвердженням того, так, що ну, це тільки в зоні бойових дій, так, де там ганяють на розбитих тачках, на якихось там стареньких тавріях, сілах і не знаю, те, що ще. А в столицю, коли приїжджаю, то я їжджу на великій, яскравій, жовтій, потужній машині. Другий тиждень відпустки. Їжджу як на роботу. Бог, різні питання, справа, зустріч. Все, слава Богу, плідно проводжу час. Так само захищаю Україну, тільки опосередково, так, не безпосередньо в зоні бойових дій. І створюю підвали для того, щоб повернутися в зону бойових дій, працювалося ще ефективніше.